захист людей і аграрний розвиток. Обліковано по району 152 найпростіших укриття. Про що був брифінг голови Первомайської РВА? Прозорість та підзвітність. Ми задаємо нові стандарти в звітуванні. Як працюватиме миколаївський сайт моніторингу гуманітарки? Мистецтво лозоплетіння. З паперової лози ми сьогодні вчимося плести кошики. Розкажемо, як миколаївські майстрині адаптували давнє ремесло. Сьогодні п'ятниця, 7 червня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Далі про головне. Цієї ночі над Миколаївщиною протиповітряна оборона знищила два російські безпілотники «Шахед». Про це йдеться у зведенні від обласної військової адміністрації. Інших обстрілів протягом доби у регіоні не зафіксовано. Загалом вночі українська ППО збила 48 ударних БПЛА та 5 крилатих ракет. За інформацією повітряних сил ЗСУ, росіяни цілили по об'єктах критичної інфраструктури України. Служба безпеки України оголосила про підозру генерал-полковникові Збройних сил Росії Олегу Макаревичу за наказ підірвати дамбу Каховської ГЕС у ніч на 6 червня 2023 року. За даними слідства, підозрюваний координував підпорядковані йому підрозділи для руйнування греблі. Проти нього відкрито кримінальну справу за порушення законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством. Фігуранту загрожує довічне ув'язнення. В СБУ додають, руйнування ГЕС призвело до загибелі щонайменше 35 людей, затоплення 46 населених пунктів у Херсонській області та підтопленню 20 населених пунктів на Миколаївщині. До Миколаївського рекрутингового центру української армії за перший тиждень роботи звернулися 52 людини. З них 40 чоловіків та 12 жінок. Про це повідомив очільник області Віталій Кім. Зокрема, 35 осіб отримали консультації, 9 почали пошук вакансій, ще 7 визначаються зі спеціальністю. І одна людина вже отримала рекомендаційний лист, тож після проходження ВЛК підпише контракт. Наразі військовими частинами додано більше 50 вакансій. Найбільш затребувані спеціальності в місцевому центрі є стрілець, водій та військовий медик. За всією інформацією можна звертатися за контактами на екрані. З початку поточного року в Первомайському районі внутрішньо переміщеним особам виплатили більше 63 мільйонів гривень допомоги. Про це на брифінгу розповів начальник РВА Сергій Саковський. Також посадовець прозвітував щодо облаштування захисних споруд і прогнозів на врожай. Докладніше по кожній з тем – далі у матеріалі Сергія Лисюка. З початком повномасштабного вторгнення росіян основними статтями видатків бюджету Первомайського району Миколаївщини стали підтримка обороноздатності України та соціальна сфера, зокрема допомога внутрішньопереміщеним особам. Станом на 1 червня в районі перебувають 11 249 переселенців. За 5 місяців поточного року з січня по травень проведено виплати внутрішньопереміщеним особам допомог на проживання на суму 63,6 мільйона гривень по 8 територіальним громадам. А з початку повномасштабного військового вторгнення така виплата була виплачена в сумі 507,3 мільйона. Окрім соціальної підтримки, на Первомайщині дбають і про фізичну безпеку населення. В районі проводиться робота по нарощуванню фонду захисних споруд. Вже обліковано 152 найпростіших укриття. Відповідно до графіку перевірки об'єктів соціальних споруд цивільного захисту, на другий квартал 2024 року додатково включено 11 найпростіших укриттів. Два укриття по Арбузинській територіальній громаді, одне укриття по Синьохобрідській і одне по Мігівській територіальній громаді. І саме найбільше по Первомайській міській територіальній громаді – це 7 найпростіших укриття, які будуть перевірені і включені до фонду захисних споруд. Протягом 2024 року по Первомайському району заплановано здійснення будівництва та облаштування захисних споруд цивільного захисту, в тому числі найпростіших укриттів, на загальну суму 125 мільйонів гривень. Важливою складовою економіки Первомайщини є сільське господарство. До 31 травня аграріями району було засіяно 98% від запланованого щодо олійних та зернових культур. Кукурудзи – 42,3 тисячі гектара, ячменю – 0,8 тисяч гектара, пшениці – 0,1 тисячу гектара, гороху – 3,2 тисячі гектара. Серед олійних культур посіяно соняшника – 65,4 тисячі гектара, сої – 3,8 тисячі гектара. Звісно,
погода дозволяє отримати гарні врожаї, тому очікуємо врожай не гірше, як по врожаю 2023 року. В Первомайській районній адміністрації і надалі планують активно підтримувати Збройні сили та соціальну сферу. Всі бюджетні задачі продовжують виконуватися. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март». Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт ТРК «Март ТІВІ». В автомобільній аварії постраждало подружжя співробітників Миколаївського управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Юлія Анісімова та Дмитро Дундуков. Про це повідомила мати дівчини Лариса Анісімова. У її зяття струс мозку, сад на забої. Жінка просить допомогти родині та зазначає, що дочці доведеться пройти складну реабілітацію. Підтримати постраждалих фінансово можна за реквізитами на екрані. Подружжя ДСНСників завчасно дякує небайдужим за допомогу. Оператори з Очаківського 73-го морського центру ССО продовжують очищувати південь від російських окупантів. Нещодавно українські бійці виявили місце дислокації противника. Загарбники зайняли цивільний будинок та облаштували у ньому склад боєкомплекту. Наші захисники нанесли удари FPV-дронами, а також безпілотниками з системою скиду. Як результат, розташування ворога знищено. Миколаївці зможуть відслідкувати, куди йде гуманітарка. Міська рада презентувала веб-сайт, що дозволяє моніторити шлях допомоги, наданої донорами. Розробка ресурсу велася за участі та фінансування європейських партнерів. Як довго сервіс готували до роботи – дивіться далі. Минулого тижня під час відрядження в Києві міський голова Олександр Сінкевич представив сайт, котрий дозволяє моніторити використання наданої партнерами гуманітарної допомоги. 6 червня цей ресурс офіційно презентували для миколаївців. Ми перші в Україні зробили такий веб-сайт. Цей сайт зроблено за підтримки і за фінансування Європейської антикорупційної ініціативи, а це означає, що далі інші міста, які є партнерами цієї організації, також зможуть скопіювати цей веб-сайт, переробити його дизайн і теж звітувати перед громадянами і перед своїми іноземними партнерами про отриману допомогу і її використання. В перші дні повномасштабного вторгнення моніторити обіг іноземної допомоги доводилося від руки на блокноті, пригадують в міській раді. Саме тому виникла ініціатива створення подібного ресурсу. Важливо було мати окремий ресурс, на якому, якщо вас цікавить все про допомогу, ви їх можете знайти на цьому сайті, або на цьому сайті, там, якщо ви щось не знайшли, спитати і отримати зворотній зв'язок, який точно проконтрольовано надійде. І тому десь там сайт ми розробляли за декілька місяців, місяць 4-5. Але якраз першою задачею, найважливішою було не сайт зробити, а налагодити сам процес. Бо показувати можна тільки тоді, коли ти щось маєш. За результатами перевірок використання наданої гуманітарної допомоги за 2 роки не виявлено жодного випадку порушень. Такі заходи проводить Департамент внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції міської ради. Процес відбувається наступним чином. У нас створений гуманітарний штаб, до якого надходить ця інформація про гуманітарну допомогу, який розподіляє цю допомогу. Інформація ця в нього онлайн є в наявності. Ми беремо звідти інформацію, паралельно зустрічно беремо інформацію від отримувачів благодійної допомоги і потім виїжджаємо на перевірку фактичного її наявності та використання. Перевірити на доброчесність використання гуманітарної допомоги в місті можуть усі миколаївці. Для цього необхідно перейти за QR-кодом, котрий ви бачите на екрані. Ми задаємо нові стандарти в звітуванні, в публічному звітуванні і відкритості. І сподіваюся, що далі будемо продовжувати за допомогою Європейської антикорупційної ініціативи ставати менш скритими, на більш прозорими. І в кінці кінців отримуємо перше місце в Україні по прозорості. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март». У селі Киселівка на Миколаївщині у морському контейнері облаштували тимчасову каплицю замість зруйнованого росіянами старовинного католицького храму. Про це повідомили на фейсбук-сторінці парафії Святого Йосифа у Миколаєві. Там подякували спонсорам, а також небайдужим місцевим жителям, які долучилися до облаштування споруди. Зазначимо, що храм непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії у селі Киселівка був зведений ще в 1852 році. 2 травня 2022 року російські війська прицільно обстріляли будівлю з танків.
Плетіння виробів із лози – це одне з найдавніших ремесел в Україні. Раніше для цього використовували лозу, кору дерев чи коріння ялини. Сьогодні ж майстрині все частіше плетуть такі вироби із паперових трубочок. А як у Миколаєві опанували цю техніку, розкажемо у матеріалі. Ще у давнину наші предки опановували ремесло виготовлення господарсько-побутових та художніх виробів із лози. Зазвичай для цього використовували легкодоступні матеріали, як от лоза, кора дерев чи коріння ялини. Втім, останнім часом все більшої популярності набуває плетіння з паперових трубочок, які замінили лозу. Саме таку техніку плетіння кошиків опанували відвідувачки майстер-класу, що пройшов у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького. Це метод накручування звичайного паперу, які дуже часто використовують зі старих газет, зі старих журналів на шпицю. І у нас виходять такі довгі-довгі витвори у вигляді лози. З цієї лози, з паперової лози, ми сьогодні вчимося плести кошики. Тренерками майстер-класу стали миколаївська майстриня Валентина Димова та її донька Ольга Тарасова. За їх словами, паперові трубочки – це гарна заміна натуральним матеріалом. До того ж, якщо виріб пофарбувати та покрити лаком, то кошик буде таким самим міцним, як і звичайний із лози. Сам принцип плетення, він не складний. А тут найскладніше – виготовити самі ось ці соломинки, ось цю лозу. Тому що потрібно терпіння для того, щоб кожну ось цю лозинку скрутити. Тому що кожна лозиночка сплітається за допомогою стрічечки паперової і береться спиця і накручується потихеньку, помаленьку накручується і виготовляється лозинка. Із такої паперової лози можна виготовити усе, на що вистачить фантазії, розповідають майстрині. Тож ці вироби обов'язково додадуть затишку та індивідуального стилю у ваші домівки. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март». Наостанок про погоду у суботу, 8 червня. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Миколаєві буде вкрите хмарами. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. Температура коливатиметься від плюс 19 до плюс 29 градусів за Цельсієм. Вітер переважно західний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 59%. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК Март ТВ. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.